Торохтіння голки та шурхіт тканини у волонтерському цеху Нікополя не стихають. Тут шиють спідню білизну для військових. Ба більше, розробили для шпиталей спеціальний крій. Наприклад, у нього якийсь бік там поранений або ще щось. Оце ти розв'язав трошечки, йому, як би кажуть, не соромно, і ти перев'язав. Підняв, повернув хворого, раз убрав, поклав опять хворого, другу. Чистеньке поклав. Матеріал натуральний, розповідають волонтерки. І додають, тканину на першу партію купували самі, за частину зарплати. Потім до допомоги доєдналися місцеві. Ми ще медичне шиємо, медичне десь уходить минут 30 на медичні. Це саме. Немножечко, якщо трошечки треба там щось десь підставити, якусь другу тканинку, там 20 хвилин, ну, трусів 10-12. Із настанням холодів відшивають і термобілизну. Це штаніки і кофточка. Отака от собівартість тканини, от на це все, обходиться 600 гривень. Ми в тому році віддали 900 комплектів. В цьому році навіть зима ще не почалась, ми вже 400 віддали. А ще у волонтерському центрі в'яжуть шкарпетки для захисників. Усього виготовили понад 5000 пар. Ми покупаємо одяг в секонд-хенді, розпускаємо його і платимо носки. Ті всі носки з витерів секонд-хенда. Треба знати, що які куплять, які розпускаються, які не розпускаються. Щоб були ковтинки, щоб не було там, воно не зачіпалося, щоб не було там лишніх гудзичків, щоб гарно розпускалося. Так, стали мастериці, бачите, які ж. Хлопцям важко, нам не важко. У кімнаті поруч волонтери плетуть маскувальні сітки. Беремо одну стрічку, потім пропускаємо через другу, і воно виходить розинкою. Ми, якщо дуже, можемо зробити сітку за день. Волонтери запевняють, їхні сітки ексклюзивні, бо зроблені за спеціальною технологією – корзинне плетіння. Коли натягують сітку цю на об'єкт, техніку, тобто воно все залишається, тому що тут основа гарна і сама тканина, вона буде многофункціональна. Потреба велика, але потреба в тканині. Волонтери говорять, бракує матеріалу і на сітки, і на термобілизну. Тож, аби заробити гроші, планують провести аукціон. Хлопці нам передали з передовою тубус від снаряду. А це наша нікопольська художниця Людмила Голда розмалювала ось таку красоту. І ми хочемо виставити її на аукціон для того, щоб заробити кошти на придбання тканини. До 80 тисяч гривень. Стільки волонтери сподіваються виручити на аукціоні. Кажуть, цього має вистачити, аби осилити отримані запити. Та де брати гроші на інші потреби бійців, ще не знають. Кажуть, вирішуватимуть поступово і сподіваються на допомогу небайдужих. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».